Давайте почнемо в'язати зачіску з дрібних деталей. Спочатку зв'яжемо ось ці два локони. Для цього наберіть ланцюжок із 17 повітряних петель. І тепер починаємо з другої від гачка петлі. В'яжемо стовпчик, прибавка, стовпчик, прибавка, стовпчик, прибавка, стовпчик, прибавка. Це всього 4 рази. І тепер 4 рази повторюємо один півстовпчик з накидом і прибавка з півстовпчика. Закінчуємо сполучним стовпчиком, хвостик залиште трошки довшим, щоб було чим пришити до голови. І трошки можете самі отак ось його закрутити. І таким же чином в'яжемо другий. Гулька з волосся у нас ось має таку просту форму. Її потрібно буде дуже-дуже легко набити, щоб лише полотно тримало форму, але було м'якеньке. І вона в'яжеться за наступною схемою. Основну частину зачіски починаємо в'язати з 13 повітряних петель. Перший ряд починаємо в'язати з другої від гачка петлі, в'яжемо 11 стовпчиків без накиду. В останню петельку в'яжемо 3 стовпчика в одну, як прибавка. Так, тепер в'яжемо 10 стовпчиків без накиду. І в останню петельку робимо прибавку.
це місце ставимо тепер маркер початку рядка. Другий рядок ми в'яжемо 12 стовпчиків без накиду. Тепер пров'язуємо 3 стовпчики в одну петлю. І повторюємо 12 стовпчиків без накиду. І 3 стовпчики в останню петлю. Третій рядок 13 стовпчиків без накиду. Три стовпчика в одну петлю. Чотирнадцять стовпчиків без накиду. Три стовпчики в одну петлю. І один стовпчик без накиду. Четвертий рядок 15 стовпчиків без накиду. Три стовпчики в одну петлю. Далі продовжуємо 16 стовпчиків без накиду. Три стовпчики в одну петлю. І один стовпчик до кінця рядка. Якраз. П'ятий ряд. Починаємо з 16 стовпчиків без накиду. Далі в'яжемо 3 стовпчики в одну петлю. 18 стовпчиків без накиду. Тепер робимо 3 стовпчики в одну петлю.
і 2 стовпчики без накиду. Шостий ряд 18 стовпчиків без накиду. Три стовпчика в одну петлю. Продовжуємо 20 стовпчиків без накиду. Три стовпчики в одну петлю. І залишається ще 2 стовпчики без накиду до кінця рядка. Сьомий рядок починаємо з 3 стовпчиків. Прибавка. 8 стовпчиків. Прибавка. 5 стовпчиків. Тепер робимо 3 стовпчика в одну петлю. Далі 7 стовпчиків без накиду. Прибавка. 8 стовпчиків без накиду. Прибавка. Тепер 5 стовпчиків без накиду. Робимо 3 стовпчика в одну петлю. І до кінця рядка в нас ще залишається 4 стовпчики без накиду. Восьмий рядок починаємо з 21 стовпчика без накиду. Тепер в'яжемо 3 стовпчики в одну петлю. Далі в'яжемо 26 стовпчиків без накиду. В'яжемо далі 3 стовпчики в одну петлю. І до кінця рядка в нас ще залишається 5 стовпчиків без накиду. На початку 9-го рядка ми в'яжемо 23 стовпчики без накиду.
В наступну петлю в'яжемо 3 стовпчики без накиду. 3 в одну. І продовжуємо 28 стовпчиків без накиду. Тепер в'яжемо 3 стовпчики в одну петлю. І до кінця рядка нам залишається ще пров'язати 5 стовпчиків без накиду. Десятий рядок, 3 стовпчики без накиду. Прибавка. 10 стовпчиків без накиду. Прибавка. Тепер 8 стовпчиків без накиду. В наступну петлю в'яжемо одразу 3 стовпчики без накиду. Далі 10 стовпчиків. Прибавка. 10 стовпчиків. Прибавка. Вісім стовпчиків без накиду. Тепер 3 стовпчики в одну петлю. І до кінця рядка в нас залишається 7 стовпчиків без накиду. Одинадцятий рядок, 27 стовпчиків без накиду. Тепер 3 стовпчика в одну петлю. Далі 34 стовпчики без накиду. Тепер 3 стовпчики в одну петлю. І залишається до кінця рядка пров'язати ще 7 стовпчиків без накиду.
12 рядок також починаємо з 27 стовпчиків без накиду. Тепер в'яжемо 3 стовпчики в одну петлю. І далі в'яжемо 36 стовпчиків без накиду. Тепер 3 стовпчики в одну петлю і 9 стовпчиків без накиду до кінця рядка. Тринадцятий рядок. 29 стовпчиків без накиду. Тепер в'яжемо 3 стовпчики в одну петлю. Далі 38 стовпчиків без накиду. Тепер 3 стовпчики в одну петлю. І 9 стовпчиків без накиду. Чотирнадцятий рядок починаємо з 29 стовпчиків без накиду. Тепер в'яжемо 3 стовпчики в одну петлю. Далі 40 стовпчиків без накиду. Тепер 3 стовпчики в одну петлю. І ще 11 стовпчиків до кінця рядка. П'ятнадцятий рядок. 2 стовпчики. Убавка. Десять стовпчиків.
убавка. П'ятнадцять стовпчиків без накиду. Тепер 3 стовпчики в одну петлю. Далі 13 стовпчиків без накиду. Убавка. 10 стовпчиків убавка. П'ятнадцять стовпчиків без накиду. Три стовпчики в одну петлю. І 11 стовпчиків без накиду до кінця рядка. Шістнадцятий рядок починаємо з убавки. Далі в'яжемо 12 стовпчиків без накиду. Убавка. 13 стовпчиків без накиду. Тепер в'яжемо 3 стовпчики в одну петлю. Далі 14 стовпчиків без накиду убавка. Десять стовпчиків без накиду убавка. Чотирнадцять стовпчиків без накиду.
Тепер 3 стовпчики в одну петлю. І ще 13 стовпчиків без накиду до кінця рядка. Сімнадцятий рядок, 2 стовпчика без накиду, убавка, шість стовпчиків, убавка, тепер 18 стовпчиків без накиду, далі 3 стовпчика в одну петлю, чотирнадцять стовпчиків, убавка, шість стовпчиків, убавка, вісімнадцять стовпчиків без накиду, три стовпчики в одну петлю, п'ять стовпчиків, убавка, і ще 5 стовпчиків до кінця рядка. Вісімнадцятий рядок починаємо з 21 стовпчику без накиду. Убавка, 5 стовпчиків, три стовпчики в одну петлю, 7 стовпчиків, убавка, 26 стовпчиків без накиду,
убавка, 5 стовпчиків, 3 стовпчики в одну петлю, і 13 стовпчиків без накиду до кінця рядка. Дев'ятнадцятий рядок починаємо з 5 стовпчиків без накиду. Одна убавка. Далі 42 стовпчики без накиду. Одна убавка, 29 стовпчиків без накиду, тепер робимо одну убавку і залишається 4 стовпчики без накиду до кінця рядка. Двадцятий рядок починаємо з 5 стовпчиків без накиду. Одна убавка. Далі 9 стовпчиків без накиду. Убавка. 9 стовпчиків. Прибавка. 8 стовпчиків. Убавка. 9 стовпчиків. Убавка. Ще раз 9 стовпчиків, убавка. Тепер 9 стовпчиків.
прибавка. Вісім стовпчиків. Убавка. І до кінця рядка нам залишається пров'язати ще 3 стовпчика без накиду. Двадцять перший рядок починаємо з 6 стовпчиків без накиду. Убавка. Вісім стовпчиків. Убавка. Тепер 8 стовпчиків прибавка. Далі 8 стовпчиків убавка. Дев'ять стовпчиків без накиду. Убавка. Тепер 8 стовпчиків без накиду. Убавка. Вісім стовпчиків. Прибавка. Сім стовпчиків убавка. І 3 стовпчика без накиду до кінця рядка. Двадцять другий рядок. 5 стовпчиків без накиду. Убавка. Вісім стовпчиків без накиду. Убавка. Вісім стовпчиків без накиду, прибавка.
7 стовпчиків убавка. Вісім стовпчиків убавка. Ще раз 8 стовпчиків убавка. Тепер 8 стовпчиків прибавка. Сім стовпчиків убавка. І 2 стовпчики без накиду. Двадцять третій ряд. 5 стовпчиків без накиду. Убавка. Сім стовпчиків убавка. Вісім стовпчиків прибавка. Тепер в'яжемо тричі 7 стовпчиків убавка. Тепер 8 стовпчиків прибавка. Шість стовпчиків убавка. І 2 стовпчики до кінця рядка. Двадцять четвертий рядок, 5 стовпчиків. Убавка.
7 стовпчиків убавка. Тепер двічі 6 стовпчиків убавка. Двічі 7 стовпчиків убавка. Тепер 6 стовпчиків убавка. П'ять стовпчиків убавка. І ще 2 стовпчики до кінця рядка. 25 рядок. 4 стовпчики. Убавка. Шість стовпчиків без накиду убавка. Тепер двічі 5 стовпчиків без накиду убавка. Двічі 6 стовпчиків без накиду убавка. П'ять стовпчиків без накиду убавка. Чотири убавка. І 2 стовпчики без накиду до кінця рядка. Двадцять шостий рядок, 3 стовпчика. Убавка. П'ять стовпчиків убавка.
двічі 4 стовпчики, убавка. Тепер двічі 5 стовпчиків, убавка. Чотири стовпчики, убавка. Три стовпчики, убавка. І ще 2 стовпчики без накиду. 27 рядок, 2 стовпчики, убавка. Чотири стовпчики, убавка. Тепер двічі 3 стовпчики, убавка. Двічі 4 стовпчики, убавка. Три стовпчики, убавка. І ще 6 стовпчиків без накиду до кінця рядка. Двадцять 28 рядок ми в'яжемо 1 стовпчик, убавка, і так повторюємо 12 разів. І тепер в'яжемо останній 29 рядок, в'яжемо 12 убавок. Тепер закінчуємо одним сполучним стовпчиком і відрізайте нитку, залишаючи трохи довший хвостик, щоб було нам чим стягнути оцей ось отвір. Беремо голку і дуже акуратно
стягуємо отвір, щоб нитка в нас не порвалася і все акуратненько закрилося. За необхідності просто можна зашити цей отвір трошки ще вздовж отак. Ниточку закріпляємо і можна відрізати. Тепер нам потрібно виправити належним чином нашу деталь. Розпрямляйте її таким чином, щоб спереду ось утворилася така форма, а ззаду рівняйте по початковому ланцюжку. І добряче так руками виправляйте, складуйте навпіл, розтягуйте, підтягуйте, щоб була округла форма перуки. Ну і можна буде зробити примірку зачіски до голови. Вона трішки така вільненька відносно голови, є трошки запас, але після пришивання його не буде. Забув одразу сказати, що розправляючи форму зачіски, потрібно, щоб оці бокові прибавки, якраз вони розташовані були по бокам. Нижній рядок, оцей перший, він був рівненький. І отут чубчик розподілився також рівненько і симетрично. Перед тим, як пришити зачіску до голови, спочатку нам треба закріпити ось ці бічні локони. Розташовуйте їх трошки вище вуха, ось так. І його ми пришиваємо ось тут по верхньому краю. І потрібно буде зробити ще декілька додаткових стіпків для закріплення ось тут в районі вуха. З іншого боку наколюємо так само. Пришиваємо буквально тут одним-двома стіпками вгорі. Цей верхній край у нас буде все одно закритий основною частиною волосся і його буде не видно. Далі виводимо ниточку з голкою ось тут по центру прядочки. І одним стіпком ось буквально достатньо буде, щоб закріпити. Один кінець нитки виводимо сюди і також можемо вивести інший. Все зайве одразу відрізаємо. З іншого боку тепер пришиваємо так само. Тепер надіваємо зачіску на голову, щоб оцей нижній край був приблизно на рівні ось голови. Розміщайте центр тепер, щоб був по центру.
І ось так ось по контурам потрібно буде приколоти зачіску до голови. Зверніть увагу, щоб чубчик був симетрично відносно бровок. Зачіска наче виглядає трошки вільніше, трошки ширше, ніж сама голова, але під час пришивання це все відрегулюється і буде чітко і красиво. Я буду шити половинкою нитки від звичайної, щоб було акуратніше, і її буде так менше помітно. Починаємо шити з потилиці. Дивіться, ось таким чином я виводю нитку в зачіску, захоплюю 1-2 стовпчики на голові і знову захоплюю за петлю на зачісці. І ось так ось по контуру шиємо всю зачіску. Давайте зараз за кадром дошию до цього місця і покажу вам ще тут, яка є одна маленька хитрість. В цьому місці ось я рекомендую зшити на величину 2 чи 3 рядочки деталі ось так між собою. Таким чином і буде більша округлість на голові, і не такий високий лоб у нашої дівчинки. І зовсім і непомітно. І йде більш красивіше прилягання зачіски до голови. Ну і тепер продовжуємо пришивати до кінця. Так, з цим моментом впоралися. І нам залишається лише пришити гульку. Її розміщуємо ось тут з потилиці в нижній частині. І таким же чином, як і зачіску до голови, пришиваємо ось так по контурам, де вона торкається основної частини зачіски. І залишається тепер приєднати голову до шиї. Її можна або буде пришити, або посадити на клей. Тут уже дивіться від вашого задуму і як буде застосовуватися сама лялечка.